Закарпатський теніс, не дивлячись на важкі часи для держави, продовжує розвиватися. Яскравий тому приклад те, що чемпіонат України серед дітей до 10 років проводять саме в Закарпатті. До слова, діти від турніру в захваті. Впевнені, тут їм вдасться реалізувати свої амбіції. Я хочу зробити мрію мого батька, що він хотів займатися тенісом, але він займався тільки рік. А я хочу зробити його мрію реальною. Мені просто не треба виграші, медалі, там, кубки, мені треба, щоб я грав як мій батько. За головні трофеї турніру змагаються найкращі юні тенісисти з усіх куточків України. Всього у змаганні беруть участь 23 хлопця та 15 дівчат. Турнір поділили на два етапи – груповий та стадію плей-офф. Для цієї вікової категорії учасників адаптували кількість сетів та навіть правила гри. Для дітей до 10 років Федерація тенісу України робить, так мовити, свої правила. Вони грають і м'ячами, які трошки спущені, щоб м'яч тримався у грі. І вони грають за укороченою системою. І вони також грають по два матчі в день. Укорочена система полягає в тому, що вони грають два сети до 4 геймів. І замість вирішального сету вони грають тайбрейк до 10 очок. Організатори турніром задоволені. Кажуть, вагомий внесок у проведення турніру роблять батьки тенісистів, які всіляко підтримують подібні заходи. Як бачите, знаходяться і кошти, хоч невеликі кошти, знаходяться меценати. Ну і, звичайно, велика заслуга батьків, які фінансують теніс, дорогий від спорту, великі витрати і на снаряддя тенісне, і на поїздки, і на харчування, і на розміщення в готелях. Пані Вікторія – мама одного з учасників змагання. Приїхала з Одеси. Організацією турніру задоволена. Всі батьки дуже довольні. Організоване питання, організоване проживання, є вибір, удобно в місті передвігатися. Тобто все, організація, можна сказати, на високому рівні. Спасибо большое вам. Не відлякала Вікторію і дороговизна цього виду спорту. Адже впевнена, якщо дитині це піде на користь, то грошей не шкода. Є куди тратити свої гроші, вкладати. В кого ще, як не в дітей. Теніс – це гра, которая отдает, вот, или, на мой взгляд, пышет здоровьем. Поэтому родители с этой точки зрения с удовольствием отдают своих детей на теннис, потому что они полгода бегают по улице, так сказать. И не просто бегают, а с ракеткой, с мячом и добиваются еще каких-то успехов. Змагатимуться учасники до 5 лютого. Саме тоді на кортах спорткомплексу «Юність» і стане відомим ім'я переможця цьогорічного чемпіонату України з тенісу серед дітей до 10 років.